Радянсько-український суд судив людей за злочини досовєтські. Судили так незаконно першого прем'єр-міністра Андрія Броулія, другого прем'єр-міністра Августина Волошина, уняцького священника Йосифа Кампова и других. Вопрос важный для нас и актуальный. Советські органи НКВД, КГБ, коли прийшли на наші визволені землі бувшої Чехословацької республіки Подкарпатська Русь, і котру потім анексували до Совєтського Союзу, так вони почали тут судити людей за преступлення, які були зроблені до приходу. Но вони що казали? От вони судять тих, хто сотрудничав із фашистами. Но удивительно, що судили наших людей по законам тогдашньої Російської Федеративної Республіки. Удивительно, правда? Граждан Подкарпатської Руси і Чехословакії судили НКВДисти по законам совєтським. Це було юридично невірно. Їх можна було судити іншими законами, по закону воєнного времени. Но, увы, на той момент уже були прийняті закони з Закарпатської України. Закарпатська Україна мала свій суд. В 30-х роках, коли всі, або більшість русинов вернулися до православ'я, цілими селами переходили, просто цілими селами. В той період, коли не було давлення Ватикана, Рима, Праги і Будапешта, то маса православних людей-русинов переходили в православ'я. Ні один храм православний на Подкарпатській Русі, при чехах, при мадярах, навіть при Закарпатській Україні, вже при Совєтському Союзі, не захвачували. Що касається тих судів, то ми розуміємо і одну таку практику, що це було воєнне время, і совєтська власть, котра по договору із Чехословакією обіцяла після війни вернути Подкарпатську Русь як територію Федеративної Чехословакії повністю, вдруг во время воєнної спеціалісти воєнні сказали Сталінові: а зачем нам вертати Подкарпатську Русь Чехословакії? Ми ж перейшли Карпати. Що ще раз будемо в случаї воєнних дій переходити? Раз ми вже тут, давайте ми всю Подкарпатську Русь, республіку, Національну Республіку Русинов, ми її перейменуємо на Закарпатську Україну. Бо перед тим німці придумали, що назвати Подкарпатську Русь Карпатська Україна, і зато німці перевели через границю 3000 жителів польської Галичини, і тут вони хотіли зробити державний переворот. Но їм то не вдалося. І тоді назвали Карпатська Україна. Сталін не хотів повторяти ту назву і придумав свою Закарпатська Україна, котра приєдналася, або її приєднали до Радянського Союзу договором 29 червня 1945 року. Но там в договорі написано: дуже шкодуємо, що в Україні мало хто знає ці документи, або навіть дипломати наші, дивимося по реакції в інтернетах, як наші дипломати не знають або туманно знають історію Чехословакії, Подкарпатської Русі, Закарпатської України. Закарпатська Україна – це була условна, тимчасова назва сталінська конституційної назви Республіка Подкарпатська Русь як Національної Республіки Чехословацької Федерації. Це була переходна держава, з якою Совєтський Союз вів торговлю. Закарпатська Україна, вона не була Совєтська Україна. Це була окрема держава від УССР. І в цьому отношенні тут творилися і свої суди, своя міліція, і свої органи власті були, і тому вона функціонала, але вона по закону малася приєднати до Совєтського Союзу як окрема республіка. По договору то просили наші православні.
І нині святий преподобний Олексій і сповідник Карпаторуський в письмах наших писали властям СССР, що знаємо, що нас вже приєднають. Так організуйте нам, щоб ми були віддільна Карпаторуська республіка, бо ми не етнічні українці, ми русини, і наша рускость не моложе Карпат, то є тисячі років. В Україні, так вже і в Росії, вижу, не знають. Дипломати поняття не мають, що це була за яка переходна держава, з чим вона обладала, хто там був, як 70% жителів були русини карпатські. Ну от Сталін приймає рішення об'явити всіх русинов українцями, замітьте, не руськими, а українцями. Усі русинські школи перетворює Сталін на українські, заводить українську мову і, щоб не мати діло з республікою, 22 січня, января 46-го года рішенням всього лиш президії Верховної Ради СССР і УССР, лише президія, вона не мала тих прав, зробили анексію Республіки Подкарпатську Русь і приєднали насильственно до Совєтського Союзу. Тому, якщо когось і болить нині за ті історичні события, я розумію, що нині чехи, словаки і старі русини споминають ті роки як жорстокі репресії, як незаконної. І до многих історій болить це. Кстати, ми в Україні тепер видимо, як граждані України, наприклад, оцінюють анексію Крима, скажімо, або другі потеря територій. Однако, хто би знав добре історію, завжди би пам'ятали, що іменно тут радянські органи, а то були радянсько-українські органи, практично більшість з них вже говорили на українській мові, мова вже була державна українська, то й введена. І от в тому хаосі наших людей судили. Ведь судили наших першого прем'єр-міністра Подкарпатської Русі Андрія Бродія, второго прем'єр-міністра Августина Волошина, і остальних, і то вже священників уніатських, і других, і православних священників, судили. Яким? За що судили? А ведь це були всі дипломати, члени і депутати чеського парламенту. Тобто, так се вийшло, що Чехословакія оказалася жертвою в руках Сталіна, що забрав від Чехословакії Подкарпатську Русь, дав їй своє сталінське названня Закарпатська Україна, но потім понятно стало, що в Європі то ніхто не прийме, дай Мукачевський, перший і останній з'їзд народних комітетів партизанський теж ніхто не прийме, бо меморандум був написаний в Москві. Тоді пішли вони на пряму анексію. 22 января 1946 року була анексована Подкарпатська Русь, і Сталін дав приказ перейменувати її на адміністративну область Української Радянської Соціалістичної Республіки з іменем Закарпатська, тобто із Москви теж була Закарпатська. Якщо дивитися з Європи – Подкарпатська. Ну що ж, так і ми осталися нині Закарпатська. Откуда, глядя, от іменно, прийшли і незаконно судили нас. Да, вони могли зацепку мати, що то були, нібито співпрацювали з фашистами, але вони могли бути сужені чехословацьким законом. Їх було треба передати чехословацькій владі, а ні, їх судила НКВД незаконно, на наш погляд. Недавно ми позирали статтю Дмитрія Єдинеєва, стаття «Штудебекер для архієрея», мається в виду для Ромжі, де він описує, як організували убійство архієрея греко-католиків Теодора Ромжі. Но тот же автор сообщив нам ще деякі ізвестія. Во-первых, ми там узнаємо, що не лише архієрея єпископа Уніатської церкви вирішили убрати, а православного єпископського адміністратора нашого православної єпархії просто розстріляли його і його брата. І лишили православну єпархію без керівництва. Ну, там вспоминається ще один священник
Йосиф Кампов. Він був ізбраний, до речі, в парламент Будапешту в період Мадярщини. Боровся за возврат Подкарпатської Руси к Венгрії. Займався поиском антимадярських агентів у часи СССР. Тобто ті активісти, котрі доказували, що не треба к мадярам вертатися. Так от, на таких людей робилися доноси, і він робив доноси, согласно документів. І, що удивительно є, уніатський священник Йосиф Кампов був присутній на допросах, на питках жертв його доносів. Потім, після війни, він попав в совєтську тюрму за це сотрудничество із хортистами, за ті діла й доноси. І во время того хортія, і я собі думаю, не мали право судити совєтські органи наших людей. Но от вони ціплялися за такі моменти, як робив Йосиф Кампов. Після 45-го року вони всі були реабілітовані як мученики за віру. Но, уви, у документах указується, як вказують нині юристи, ні один із уніатських священників не сидів по приговору за свою віру. Сиділи за політичні заяви, за висказування, за неуваження до совєтсько-української влади. Нікого за по приговору не судили за віру. І мене судили за православну віру, за те, що я правозахисник, 30-річний правозахисник прав русинського народу, за те, що я активіст православного движення, за це мене судили. А що приклеїли? Тоді сепаратизм, а нині готові клеїти зміну родині, це братія дійсно в лучших образцях НКВД діє і нині. Ну, це друга тема. Я думаю, що історія буде для них досить така гостра і справедлива.